вітунаю дівку любит. А у тої дівки лихі собаки, не буде кому нас обігнати, не буде кому нас обігнати. Вийшла матуся, заговорила, вийшла дівчина, відборонила, вийшла дівчина, відборонила. А ви, собаки, в солому спати, а ти, Васильку, іди до хати, а ти, Васильку, іди до хати. Пані Оксано, прийміть ці прекрасні квіти із нашого рідного краю і будьте завжди такою гарною, веселою і добродушною, як ви завжди є. Дякую! А я хочу подякувати вам, продюсеру вашої прекрасної передачі, всьому вашому творчому колективу за те, що ви вже вкотре нас запрошуєте на цю передачу. І прийміть від нас такі скромні невеличкі подаруночки. Їжте курилівське, пийте курилівське. Наш медок, курилівський первачок. Ми не жегнем, ми переганяєм. Фірма «Дев'ять гичок» – марка на цім світі. Пий соколи. Ємкість скільки влізе, міцність аж очі вилазять. А на закуску сальце, щоб не боліло черевце. Дякуємо! Стосунки між закоханими бувають різними. «Чом ти не прийшов?» – промовляє вона. Сподіваємося, у нього на це були вагомі причини. Слухаємо нашу гостю. Чом ти не прийшов? Як місяць зійшов? Я тебе чекала. Чи коня не мав? Чи стежку не знав? Мати не пускала. Чи коня не мав? Чи стежку не знав?
А Криворіжжя нас знайомить і знайомить своїми талантами. Ось поруч зі мною керівник зразкового духового оркестру. Якої школи? Четвертої. Четвертої музичної школи. І от я знаю, що ви дуже любите українську музику і дуже любите дітей. Як вам працюється взагалі? Як вони так легко можуть грати на таких інструментах? Легко працюється, тому що і вони легко грають, і нам легко працювати з ними. Діти дуже чудові, діти з задоволенням ходять до нас, слухають чудову музику і виконують її також. Ну і я бачу у вас такий подарунок, я вже не можу ніяк намилуватися. Ну чудо, подивіться, чобітки. Подивіться, навіть мікрофон такий, як в Оксани Пекун. Ну це ж вона є, мабуть, Оксана Пекун. І дозвольте мені, Оксано, подарувати цю ляльку від всього міста Кривого Рогу на згадку про нас, на згадку про Майдан, який в минулому році переміг Кривий Ріг. І вам нехай щастить і вашій програмі процвітання, і всього найкращого. Дякую щиро. Дякую. Але я ж вас все рівно так з таким подарунком не відпускаю. Я хочу ще подарунок від вас. Польку! Грайте! Позитивно і натхненно, а головне, з українською народною піснею відбувався фестиваль «Червона калина» в Алушті. А тепер усі чекають 5-го ювілейного. А ви, дорогі друзі, чекайте наступної програми «Фольк Мюзик».